Тож, друзі, до нас завітав Віталій Зубков, це автор онлайн-платформи Lingua Skills, як мені щойно правильно сказав, я маю надію, що правильно сказав. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок, Віталій. Як ви прокинулися? Таке стандартне запитання. Ой, дуже добре прокинувся, з приємним відчуттям, очікуванням цього ефіру. А у вас це традиційно зранку прокидатися так рано і кудись їхати, чи ні? Ну так, я зазвичай прокидаюся о 6 і вперед-вперед. Тобто я починаю одразу рухатися, така, як в тенісі розножка. А от цікаво, ви спеціаліст з вивчення різних мов. Психолінгвіст. Як це? Психолінгвіст? Це психологія вивчення мов. Що відбувається в голові в людини, яка вчить мови, яка їх опановує насправді, бо вивчити мову неможливо. І як створити правильні умови, щоб відбувалося навчання. Тобто ви як розглядаєте саме проблему, коли, наприклад, чому, наприклад, людина не може вивчити так. Щось? Так? Допомагає з проблемами і допомагає утворити правильні умови, формулювати продукти, психологічну таку, психологічні обставини, в яких людина буде вчитися. Скажіть, а які взагалі основні проблеми, чому людина не може опанувати мову? Основних проблем три. По-перше, це високий рівень тривожності. Людина хоче тримати все під контролем, свідомо, все розуміти, все чітко знати. Але ви не знаєте навіть, яке слово я зараз скажу через секунду. І будь-яка ситуація спілкування іноземною мовою буде вас кидати просто в невідомість. Друга проблема – це висока низька мотивація, скажімо так. Це коли людина реально не вірить в себе і не вважає. І низька самооцінка. Низька самооцінка – це найглибше, найгірше. Низька самооцінка – це… Це все про мене. Так, так. Це, знаєте, така тема, коли людина каже, наприклад, Слава, і я чую таке від багатьох, я взагалі дуже класно розумію більш-менш англійську, все чую, все досить добре перекладаю, але я не можу говорити, тому що я не вірю в себе. Треба просто дати собі час. І коли починаєш говорити, на початку буде дуже повільно і буде дуже складно, але треба все одно пробувати. І має бути людина, яка буде терпляче чекати, здогадуватися на співслова. Це присутність такої людини терплячої дуже важлива. Та ж практика і та ж прокачка. Так, так саме так. Мене... Як я вчу якусь іноземну мову? І коли на дорозі потрапляється якийсь носій цієї мови, я починаю з ним розмовляти на тому рівні, на якому я вмію. І тому всі, хто знають іспанську, втікайте. Або польську. Я зараз вчу ці дві мови. У мене, до речі, є одна з таких, напевно, головна мета 2018 року – це вийти на рівень advanced. Окей. А з якої мови? Це англійська мова з pre-intermediate. До advanced. Мені майже всі, хто знає, там більш-менш розбирається в англійській мові, мені сказали, це неможливо і до побачення взагалі. Я їм кажу, що можу. Я їм скажу, що... Що мені робити? Віталій, ви вмієте підтримати людину? Підтримати. Ось як вона впливає мотивація. Насправді, кожен наступний рівень вимагає вдвічі або втричі більше часу, щоб накопичити той досвід, який реально дозволяє робити речі. Тобто, за скільки можливо вивчити, наприклад, англійську мову для того, щоб спілкуватися, так, впевнено, для того, щоб, наприклад, провести пісенний конкурс Євробачення? Це B2. Для пісенного конкурсу Євробачення не треба вільно говорити, треба правильно, красиво читати підготовлені тексти. А, тобто так, да? Так, там не треба вільно, відкрито спілкуватися і так далі. Тобто, а от є така розповсюджена такий міф, що, здається, нібито, щоб вільно і добре говорити, треба багато знати, тому треба мати високий рівень. Насправді, навіть на рівні pre-intermediate можна досить вільно говорити і побіжно. Навіть є люди, які дуже гнучко користуються мовою і вільно говорять навіть з рівнем elementary. Тобто це як в жарті. Який в тебе рівень спілкування англійською? Ти вільно володієш? Так. А як ти володієш? Вільно. Розкажіть нам, будь ласка, про цей проєкт Lingua Skills. Lingua Skills – це соціальний проєкт, спрямований на те, щоб допомогти українцям вивчити англійську мову. Він ділить всю мову на певну купу навичок граматичних. І ми даємо, створено десь близько 17 тисяч прикладів наразі. Цього року ми створимо ще додатково і буде їх 25 тисяч.
30 тисяч цих прикладів. Буде утворено, ну, тобто, вже до рівня B2, наразі є до рівня B1+, тобто intermediate. І оця практика, вона тренує, щоб послухати і утримати в пам'яті повністю той шматок, який ти чув. Це відбудує вашу фонеметичну пам'ять. А потім ви будете утворювати речення, які, ну, не завжди схожі от в формулюванні російською чи українською на англійську. І треба буде вкладатися в існуючу структуру, яка існує в англійській мові, щоб не було українглішу чи рунглішу. А потім ще треба просто писати з клавіатури. І це означає, що коли ви написали, а система щось не приймає, ви будете маєте в себе зазирати або в підказку, але ви втрачаєте бали, якщо дивитися в підказку. Або треба в себе зазирати і думати, що в мене не так. Тоді ви навчитеся правильно писати і будете повністю впевнені, що у вас все написано правильно, ви володієте структурою і писанням. Тобто ти можеш відсліджувати, скільки в тебе балів за кожний свій крок навчання, так? Так, так. І скільки так. Максимальна кількість цих балів? Ну там 100%? Є два рівні, буде три. На перших двох рівнях на кожному є 150 уроків, на кожному уроці можна отримати до 100 балів. Ну там ціла система. Але ми так створили, що можна куди хочеш на будь-який рівень іти, будь-який урок вивчати. Там є картиночки, є граматичні пояснення. Але я раджу, ну, не дуже наполягати на граматичних поясненнях. Треба відчувати мову. Прикольно. Тобто, якщо навіть я з маленьким рівнем англійського, ну, не я, а хтось інший. Мій друг. Звичайно, Дмитро. Дякую. Що потрібно робити? Ну, наприклад, я знаю з англійської там «Hello, my name is Slava, and I get London, up at London, the capital of Great Britain, I get up at 7 o'clock. Table, apple, dog, cat». Що далі робити? Раджу робити щонайменше три речі. Зайдіть на LinguaSkills і навчайтеся, це повністю безкоштовно. Затягайте туди своїх друзів, щоб ви навіть там мали сперечання, хто швидше і так далі. Це перша штука. По першій штуці, це повністю безкоштовно, заходьте. Хочу сказати, хлопці, давайте почнемо. Я вже зареєструвався, до речі. Серйозно? Він вже перший. Добре, Слава. Друга штука. Добре. Обов'язково слухайте аудіо чи дивіться відео, те, що вам цікаво, і буде цікаво подивитися декілька разів. Кожного разу, коли ви дивитеся знову або слухаєте знову, ви маєте спромогтися зрозуміти більше, трохи краще. Це як складати пазл. Затиляєш очі і дивишся, як воно, ну, уявляєш собі ситуацію знову-знову, і треба зрозуміти якомога більше, і трохи більше з кожним разом. А третя штука – спробуйте говорити. Знайдіть людину, яка вас буде слухати, навіть якщо це не є, ну, професіонал. І говоріть якомога більше. Цікаво. Таке питання виникло. До речі, от якщо не користувати, якщо ваша платформа, є ще багато надзвичайно така різноманітна інформація в інтернеті, і її настільки багато, і стільки є і платформ, і каналів, і блогів, і текстів, і, ну, купа всього. Як обрати щось якісне? Як обрати те, що допоможе тобі, а не брати по шматках? Знаєте, я от зараз чую питання про патерналізм, насправді. Що? Бо патерналізм. Дайте мені інструмент, який мені гарантує результат. Ні, то все інструменти, ви собі гарантуєте результат. Це від учня залежить. Це він вчить мову. Він не може обміняти свої зусилля на якийсь результат, бо тієї сторони, яка йому нібито винна результат, не існує. Треба LinguaSkills використовувати і просто як інструмент і дивитися, а в якому ключі вона мені допомагає. Може, взагалі не допомагає, може, взагалі не цікаво. Може, Віталій створив щось незграбне. Таке, ну, що не корисне. Тобто, треба всім користатися як інструментом і дивитися, чи я рухаюсь до моєї мети. А інструменти треба просто спробувати подивитися, який результат. Спробувати ще подивитися, який результат. Тобто, треба купу всього пробувати. Але найголовніші речі я вже сказав, і я впевнений, що то працює. Це, як знаєте, такий стандарт всіх людей. Дайте мені таблетку, я її вип'ю, і вже зразу буду знати англійську. Ідеально. Ну, хочуть позбавитися відповідальності за кінцевий результат. Так. Вони зняти грають її роль. Себе і перекласти на вас. Я знаю, що ваш проект, він спочатку був спрямований на держслужбовців. Це так? Так. Як зараз, взагалі, як у них змінився рівень англійської за допомогою LinguaSkills? Ну, я би сказав, що у нас вже спочатку
цього проєкту було виконано більше 54 мільйонів вправ. Угу. На сайті зареєстровано активних вже користувачів 137 тисяч, якщо пам'ятаю правильно. І є дуже багато позитивного фідбеку від людей, які кажуть, о, я не мав нічого, або там мав щось початкове і так далі. Бо, знаєте, от коли кажеш, треба утворювати якесь речення, утворювати якусь думку, якось її формулювати, а як? І у нас на платформі людина це робить дуже повільно. Це такий початковий варіант, коли от, ну, маєш багато часу подумати, як це сформулювати, що там не так і так далі. Тому платформа має успіх, але я не можу сказати, що дуже багато людей, реально там всі, хто зайшов, вони всі навчилися, бо кому реально треба, вони вчаться. Кому реально, ну, не дуже треба, то інструмент не такий важливий. Ну так, мотивація у кожного різна. Віталій, а ви знаєте багато мов? Скільки ви взагалі знаєте мов? Ну, я вільно володію російською, українською. А також я навчаю, я знаю, говорю вільно і так далі. А я навчаю 5 іноземним мовам. А ще декілька просто знаю поверхне. Ну, і десь які, воно які? До 10, десь. Скажімо так, що... Які це мови? Мені, ну, англійська, італійська, іспанська, французька, німецька. А ще мені дуже подобається іврит. Це просто любов всього життя. І, ну, я дуже хочу, щоб ви розуміли, що, ну, неважливо, скільки. Бо, ну, 2 тижні, 3 тижні я вже буду говорити будь-якою мовою. Просто це не те, що я здатний до цього, я не вірю в здібності до мов. Всі мають здібності до мов. Треба просто собі дозволити. Навіть коли ти небагато знаєш, можна ним дуже-дуже гнучко скористатися або висловити майже будь-яку думку. Оця гнучкість є основою всього. Ну, це як в анекдоті. Ту-ті ін ту-ту. Так. Тобто, жарти жартами, але все ж таки дійсно вивчити. Ту-ті ін ту-ту? Ні. Ту-ту-ту. Це тому, що в українській або в російській «в» означає і «де», і «куди», а англійською «in», але «to». Розумієте? Ну, це, щоб розуміли наші глядачі, це є такий анекдот, як іностранці, як наші, громадяни, поїхавши, наприклад, в Турцію, вивчили декілька слів на англійську мову і замовляють чай собі в номер. Це отак було. Скажіть, які мови є на вашому сайті? Порталі. Наразі є тільки англійська мова. Ага. Ми вже підготували німецьку мову. Ага. Вже вона повністю, майже повністю готова. Але я не думаю, що ми маємо можливість її зробити безкоштовною. Ага. А німецьку не безкоштовно? Я не думаю. Я не знаю, як воно піде. Подивимося. Ну, добре, ага. Дуже цікаво, багато інформації. Скажіть, ну, вже останнє таке побажання, як долучитися до вас і з чого почати. І ми вже будемо далі переходити на наші новини. Побажання просто від Віталія. Зайдіть на lingva.ua, lingva.ua. А там просто натисніть зареєструватися і далі фізична особа. Все, далі. Дуже проста форма, ім'я і ваш імейл. Ви отримаєте пароль на пошту, все готово. Є. Ми таке, я таке зробив. О, тож, Слава, ми... обіцяй мені. Оп, зуб. Дякую. Добре, вам велике. Зроблю. Будь ласка. Дякую, що завітали, розповіли нам. Дуже приємно. У вас дуже класна промова, така, як жива книга.